Розширити світогляд студентів, налагодити професійні контакти та згуртувати IT-спільноту регіону. Для цього в університеті Короля Данила уже другий рік поспіль проводять IT-дей. Ми хочемо з'єднати, зробити комунікацію між студентами і IT-компаніями та старшокласниками нашого міста. Це створюється для популяризації IT-напряму. Студенти, які закінчують наш навчальний заклад, вони мають працевлаштування, вони мають практику, коли вони ще вчаться, і вони мають зв'язки для майбутньої своєї реалізації. Майбутні айтівці, абітурієнти, студенти, викладачі, фахівці практики та зацікавлені сферою інформаційних технологій мали унікальну нагоду поспілкуватись із представниками різних IT-компаній. У нас одна з найбільших IT-компаній з українським корінням, і ми завжди зацікавлені в студентах, тому що, як то кажуть, лева частка працівників компанії – нинішні і колишні студенти. Тут будуть студенти, тут будуть майбутні абітурієнти, яких ми теж хочемо направляти, ну, надихнути, щоб вони йшли в IT, бо це трендово, це необхідно, і після перемоги це буде ще більше необхідно, а зараз це розвиток, як то кажуть, буде так званий мілітарних всяких речей, теж буде потрібно до 100 айтішників. Загалом університет Короля Данила та франківський айті-кластер залучили до дійства спікерів від 9 місцевих айті-компаній. Це є учасники Івано-Франківського айті-кластера, а також інші компанії, які є в Івано-Франківську. Кожна з них хоче презентувати себе, хоче презентувати свою компанію, розказати, чому вони класні, чому варто йти навчатись на айті, а потім йти до них на роботу. В рамках заходу абітурієнти мали змогу побачити, де і як навчаються майбутні програмісти та дізнатись про особливості працевлаштування.